карантинні обмеження. Чи дотримуються закарпатці локдауну? Кілометрові черги. Закарпатці повертаються за кордон. Гірськолижний конфлікт. На Закарпатті домагались права безкоштовного катання на трасі. Червене вино по-новому. У Мукачеві відбувся конкурс вина. Вітаю на черзі інформаційний випуск новин про найголовніші події 12 січня 2021 року. Пильнуйте далі. В Україні за минулу добу коронахворобу подолали втричі більше людей, ніж захворіли. За минулу добу коронавірус в Україні виявили у 5116 осіб, зафіксовано 184 летальних випадки. 15951 пацієнт одужав. За останню добу найбільша кількість підтверджених випадків COVID-19 зареєстровано у Києві, Полтавській, Запорізькій, Одеській та Львівській областях. З 8 і до 24 січня включно в Україні діє жорсткий карантин. Локдаун уряд обґрунтував бажанням не допустити нової хвилі коронавірусу, яка може наступити після новорічно-різдвяних свят. Чи дотримуються закарпатці карантину та скільки протоколів вже склали на порушників – дивіться у сюжеті. Громадським транспортом їздити можна, от придбати шкарпетки у крамниці – ні. В Україні з 8 по 24 січня – жорсткий карантин. У цей час діє низка певних заборон. Будуть введені додаткові обмеження до вже існуючих. Вони будуть стосуватися основних таких моментів – це будуть заклади торгівлі. Але з поправкою на те, що можна буде купити продукти харчування, ліки, ветпрепарати, побутову хімію, засоби особистої гігієни, це можна буде придбати спокійно. Заборона буде стосуватися масових розважальних закладів, нічні клуби, дискотеки, обмеження будуть до повної заборони роботи кафе, ресторанів, інших закладів громадського харчування. Заклади харчування таки працюють, проте з доставкою чи з обслуговуванням на виніс. Підприємці скаржаться, що карантин вдарив не тільки по ним, але й по містянам, які стали значно менше відвідувати кав'ярні. Значно менше, звичайно. Не працюють люди, магазини зачинені, та тому й не ходять. Сидіти не дозволяємо з собою, в масках, обмеження, дезінфікують руки, стараються так дотримуватись тих карантинних обмежень. У час зимового локдауну уряд вирішив не зупиняти роботу громадського транспорту. Проте і тут охочих проїхатися небагато, зазначає водій маршрутного автобусу. Ходять, перевіряють, да. Зупиняють, дивляться, що, чи є стоячі, чи воно всі в маски. Тобто, в принципі, люди додержуються? Додержуються, так. Да. Ну, тепер людей так немає. Воно праздники, воно тепер нема людей. По 10-20 чоловік возимо. Ну, дотримуються всі. Заходять, зразу одягають маски. Попри жорсткі обмеження, порушників карантинного режиму вистачає. Зокрема, це стосується кав'ярень чи непродовольчих крамниць, які ігнорують локдаун. Про це повідомляють правоохоронці. Поліцейські Закарпаття склали вже 16 адміністративних протоколів за статтею 44 з позначкою 3 Кодексу України про адміністративні правопорушення, що стосується порушення карантину. Всі ці порушення були зафіксовані зі сторони саме суб'єктів господарювання. Оскільки уряд продовжив дію карантину помаранчевої зони з 28 лютого, послаблення обмежень, які діяли до локдауну, не буде. Тобто масковий режим, дотримання соціальної дистанції та інших протиепідемічних норм діятимуть і надалі. Вчора по всій Україні відбулися мирні акції протесту проти підняття цін на газ та електроенергію. Сьогодні вони продовжилися і на Закарпатті. З самого ранку в Виноградові люди почали збиратися біля районного газового управління. До них вийшов представник газового, який вислухав присутніх. Згодом протестувальники від філії «Закарпатгазу» вирушили до Виноградівської міської ради, де вимагали негайного скликання позачергової сесії міської ради щодо тарифів на енергоносії. Відтак у міській раді депутати зібралися на позачергову сесію.
В Ужгородському міськрайонному суді відбулося досудове засідання, де обрали запобіжний захід підозрюваному. У ході розслідування встановили, що він займався незаконним обігом наркотиків з метою збагачення. Клопотання про обрання запобіжного заходу надійшло на початку 2020 року, але із березня чоловіка розшукували. Підозрюваному обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою під час проведення розслідування. Досудовим розслідуванням було встановлено, що особа у період з жовтня 2019 року займалась незаконним обігом наркотичних засобів та психотропних речовин у особливо великих розмірах на території Дніпропетровської та Закарпатської області. Відтак, за результатами розгляду клопотання правоохоронців його було задоволено та обрано до підозрюваного запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави. Новорічно-різдвяні свята закінчилися, і закарпатці масово повертаються на заробітки за кордон. Заробітчани стоять у чергах по 10 годин, дехто пересікає кордон разом із дітьми, які також змушені чекати у заторах. Про причину заторів дізнавалася моя колега Марія Кочмар. На кордонах зі Словаччиною та Угорщиною утворились черги із кількох десятків машин. Очевидно, після закінчення новорічно-різдвяних свят закарпатці повертаються на заробітки за кордон. Протягом двох днів ми фіксуємо збільшення пасажиропотоку. Люди виїжджають як через пропуск Ужгород, так і Чоптеса. Фіксуємо накопичення. Так, з вечора 9 січня на кордонах спостерігаються тягучки із автомобілів. Водії стоять по 10 годин. Розповідають, що не розуміють причини такої затримки у перетині кордону. Стоїмо, людей просто мучають тут. Я вже просто не маю сил більше. А мені ще переді мною дорога, я до Німеччини не розумію, чому проблема, де сталася проблема, чому за кордоном таких проблем немає, а в нас завжди є. Ну, я думаю, що словаки провіряють машини, контролюють, воно так затягується черга. Тобто по 15-20 хвилин так і проходиш, то, ну, так, поки там речі провірять, то все, то так затягується. Черга велика, всі вертаються якась з канікул на роботу. Дуже повільно. За годину буквально 5 машин проїжджає. З 4 ранку вже зараз буде 12, і це знизу піднялось буквально 200-300 метрів. У Чопському прикордонному загоні розповідають, що як в Угорщині, так і у Словаччині у нічний час не пропускають пасажирів для перетину кордону у зв'язку із карантинними обмеженнями. В пункті пропуску вище німецьке, словацьке, а поліція здійснює пропуск тільки з 8 ранку до 20 вечора. А у нічний час з 20 до 8 тільки здійснюють пропуск тих осіб, які прямують через Словаччину транзитом. Так само у нічний час з 9 до 6 діє комендантська година і на території Угорщини. Разом із тим у прикордонній службі запевняють, що збільшили кількість прикордонних нарядів для того, аби швидше пропустити пасажирів на виїзд з України. На Закарпатті під час конфлікту на дискотеці хлопцеві відкусили вухо. Про це у Фейсбук повідомив місцевий житель. За його словами, інцидент трапився у Виноградові. Він повідомив, що наразі родичі постраждалого шукають свідків та очевидців події. Подія трапилася 2 січня. До поліції надійшло повідомлення від медиків близько 6 години ранку. Слідчі одразу розпочали за даним фактом кримінальне провадження. Одразу по завершенню експертизи зловмисникам буде повідомлено про підозру у вчиненні вказаного злочину. Особи їхні вже встановлені. Тобто наразі ми тільки очікуємо висновків експерта, і досудове розслідування триває і надалі. Конфлікт на одному з гірськолижних курортів Закарпаття. Минулими вихідними місцеві мешканці домагались права безкоштовного катання на трасі. Зі слів керівництва закладу, жителі перекрили трасу, чим неабияк налякали туристів. Як врегулювали конфлікт та чи знайшли рішення, яке влаштовує обидві сторони, дізнавалася моя колега Марія Кочмар. На гірськолижному курорті Красія минулими вихідними місцеві мешканці домагалися права на безкоштовне катання трасою гірськолижного схилу. Зі слів власників курорту, жителі перекрили трасу, чим неабияк налякали туристів. Неприємна ситуація, яка зіграла велику роль на імідж, і
финансовые потери комплекса и также неудобства туристов. Самый главный вопрос был в финансовых интересах жителей, которые хотят зарабатывать на комплексе бесплатно, которые хотят работать инструкторами. На сегодняшний день администрация комплекса тоже пошла им навстречу, чтобы решить этот конфликт, и сделали скидку на скипас 30%. Місцеві ж запевняють, що не хотіли лякати туристів, а тільки домогтися дозволу кататися безкоштовно та працювати інструкторами на курорті. На пропозиції інвесторів курорту користуватися його майном за зниженою вартістю вони не погоджувалися. Це було мирне збирання людей, жінок, дітей. І піднялися наверх і хотіли пообщатися з руководством. Ну, стався такий невеличкий інцидент. А як воно зараз поведеться, руководство, точно не знаємо. Ми думаємо, що воно піде на уступки, щоб люди більше не бунтувалися, щоб мирно було, і люди до нас приїжджали, туристи. До вирішення конфлікту долучилися як керівництво області, так і поліція. Під час конфлікту поліціянти приїхали на місце події та задокументували факт самоуправства. Вони блокували роботу трас гірськолижних, розставляли дерев'яні гілки, чим перешкоджали відвідувачам користуватися трасою. На місце події негайно прибули працівники поліції для того, щоб забезпечити публічний порядок. Задокументували факт злочину, одразу були внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань і кваліфікували слідчі такі дії як самоправство. Зі слів правоохоронців, на даний момент конфлікт вичерпаний і ані власники курорту, ані місцеві мешканці претензій одне до одного не мають. Закарпатка підпалила будинок колишнього співмешканця. У Рахові 22-річна жінка після конфлікту із 31-річним рахівчанином вночі увійшла у будинок чоловіка та підпалила верхній одяг у шафі. Вогонь охопив будинок, полум'я знищило приміщення. Жінці вже повідомили про підозру у скоєнні злочину за умисне знищення або пошкодження майна. За скоєне їй загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 10 років. Досудове розслідування справи триває. Заборона на ковбасу, сосиски, консерви, каву, продукти із вмістом синтетичних барвників і ароматизаторів, чипси та сухарики. В українських школах із 1 січня 2021 року діють нові правила харчування дітей. Тому МОЗ назвали продукти, які заборонено продавати дітям у шкільних буфетах. Санітарний регламент встановив нові вимоги у школах. Зокрема, згідно з указом Міністерства охорони здоров'я, відповідальним за дотримання правил є засновник і керівник навчального закладу. Водночас щоденно контролюватимуть ситуацію керівник та медичний працівник навчального закладу. Кошти на благоустрій у школах передбачені бюджетом міста на 2021 рік. Про це повідомляє Мукачівська міська рада. Зокрема, кошти спрямують на будівництво спортивного залу та благоустрій території ЗОШ перших-третіх ступенів номер 1. Початок будівництва Новодавидківського дошкільного закладу, капітальний ремонт благоустрою території ДНЗ номер 15. Також капітальний ремонт благоустрою території ЗОШ номер 13 та капітальний ремонт Мукачівського ліцею номер 10. Також спрямують кошти на капітальний ремонт благоустрою території Мукачівської гімназії номер 9 та капітальний ремонт благоустрою території Мукачівської гімназії. Також на Мукачівське НВК ДНЗ ЗОШ перших ступенів гімназія. На Закарпатті через снігові опади та ожеледицю оголосили штормове попередження. У Закарпатському обласному гідрометеоцентрі повідомили про те, що протягом доби 13 січня на більшій частині території Закарпатської області очікується значний сніг. До кінця тижня температура знизиться до мінус 12 градусів, на дорогах ожеледиться. На високогір'ї пориви північно-західного вітру 15-20 метрів за секунду, хуртовини, перший рівень небезпечності. Вечності жовтий. Конкурс виноробів у новому форматі онлайн. У Мукачеві стартував конкурс «Червене вино 2021». Цьогоріч у ньому взяли участь 38 виноробів, які представляють 11 територіальних громад, 21 населений пункт Закарпаття. 147 взірців представили на дегустацію. Більше про це у матеріалі.
Новий формат цьогорічного «Червеного вина» – це онлайн-конкурс, участь у якому взяли 38 виноробів Закарпаття, які представили близько 150 взірців свого найкращого вина. Організатори запевняють, доклали максимум зусиль, аби конкурс пройшов чесно, а тому усі взірці зашифровані та приховані. Зірці завозилися вчора, тому що вино перед конкурсом має відстоятися. Тут, в цьому залі, ми бачимо, відстоюються червоні вина, тому що тут температура плюс 18, плюс 20. І є ще холодніше приміщення, де у нас відстоюються білі вина, для того, щоб забезпечити максимально коректні умови конкурсу. Для того, щоб було не заангажована думка, по-перше, не можна розмовляти під час оцінювання, не можна радитися. Це дуже важливо, повна тиша. Якщо хочеться обговорити взірець, будь ласка, після того, як всі здали свої карточки з виставленими оцінками. Друге, дуже важливо ставити оцінки послідовно за параметри. Основних критерій оцінювання три. Наливаємо вино, потрібно спочатку перевірити його на прозорість та на відтінок, який є. Далі переходите до аромату. У вас є важкі і легкі молекули, тобто ви спочатку нюхаєте вино, відчуваєте перший аромат, потім крутите, відчуваєте вторинний аромат. І останнє – це смак, це основне, і ви дегустуєте, наскільки інтенсивний смак, наскільки є сортовий характер, взагалі якісь гармонія та консистенція в вині. І останнє – це загальне відчуття, це ваша загальна оцінка вина, тобто це, ну, враховуючи всі попередні критерії. Серед білих, червоних та рожевих вин обиратимуть переможців у декількох номінаціях – унікальні, відмінні, дуже хороші, чудові та добрі вина. Зважаючи на кількість взірців вина, то цього року переможців в одній номінації може бути декілька. На конкурс білих сухих вин подано 41 зірець, на конкурс червоних сухих – 51 зірець. І отже, з цих 51 може бути теоретично і 10 номінантів. Тому і цікаво, що вони можуть отримати цю нагороду. Абсолютних категорій цього разу дві. Це традиційне для фестивалю, ми його залишили в умовах конкурсу, це вибір мера Мукачева. І Ізабелла, це така народна закарпатська номінація. Я здав сухоє білоє віно сорта Черсаки. То моє найкраще, яке я тут дав на конкурс. Ну, наші винороби давали около 100 образців. Незважаючи на те, що цього року червоне вино проходить у онлайн-форматі, відповідно, винороби не мають змогу продавати своє вино, тішаться вже хоча б з того, що їх молоде вино оцінять експерти. Всі хочуть поспілкуватися, побачити один одного, почути думку про своє вино, тому що кожен робить добре вино, і кожен винороб вважає, що у нього найкраще вино. І він на це має право, бо він там поклав свій труд. Але дуже важливо, коли це підтвердить ще якісь незалежні люди, які скуштують, спробують, оцінять роботу. Вино, ви розумієте, воно дуже унікальний продукт. Його п'ють уже не то, що там століттями, а тисячоліттями. І в міру випити келих, ну, жінкам келих, мужчинам два келихи вина. Це тільки для користі, для здоров'я. У столиці України та передмісті з'явилися білборди-попередження, аби зменшити аварійність та порушення правил дорожнього руху. Користувачі соцмереж активно їх обговорюють. На білбордах написані влучні попередження потенційним порушникам ПДР. Аліно, просто так не сигналять, Сергію, не перетинай подвійну смугу. Володю, 4 години поїзди, відпочинь та інші. І під завершення випуску – наша традиційна рубрика «Дайджест». Дивіться про найцікавіші події світу. Американські парламентарі-демократи офіційно внесли в Палату представників Конгресу США резолюцію про імпічмент Дональда Трампа. Чинного президента республіканця звинувачують у підбурюванні до заколоту. Демократи впевнені, що у зв'язку з заворушеннями, влаштованими у Конгресі 6 січня, незадоволеними результатами минулих листопадів виборів, Трамп продемонстрував, що, залишаючись на своїй посаді, становить загрозу національній безпеці, демократії і конституції країни. Зокрема, його звинувачують у відмові від мирної передачі влади. У своїй промові у Вашингтоні
Вашингтоні, безпосередньо перед штурмом Капітолію, він в черговий раз заявив, що виграв вибори, а також зажадав від чиновників Джорджії знайти достатньо голосів, які б забезпечили його перемогу в штаті. Автори резолюції закликають і заборонити Трампу в майбутньому обіймати виборні посади. На розгляд Палати представників резолюція може бути винесена вже 13 січня. Для усунення Трампа з посади лише за кілька днів до інаугурації обраного президента Джо Байдена за повинні висловитися 2/3 законодавців. Більше половини жителів планети живуть в містах. В Японії цей показник становить 92%. Таким завантаженням влада і вчені шукають шляхи оптимізації в усіх сферах міського життя з опорою на моделі сталого та безпечного розвитку. Проект на 100 років. Стійко розвивається місто Фудзісава, побудований на місці старої фабрики Panasonic. Новий квартал тут став домівкою для майже 2000 осіб. Кожен будинок обладнаний сонячними батареями і смарт-системами моніторингу. З ними можливо відслідковувати енергоспоживання як на рівні домогосподарства, так і на рівні кварталу в цілому. На відміну від багатьох інших проєктів розумних міст, де головними стають технології, у цьому кварталі все створено для комфорту людини на покоління вперед. Розробники спланували інфраструктуру на 100 років, враховуючи буквально все – від енергоспоживання до безпечної мобільності, охорони здоров'я, захисту від надзвичайних ситуацій. В асоціації, де Байден забрав собаку, хочуть відзначити, що Мейджор став першим псом з притулків для тварин, який буде жити у Білому домі. Улюбленець нового президента США Джо Байдена на прізвисько Мейджор став першим псом з притулку, який буде жити у Білому домі. Для нього проведуть окрему інавгурацію. Церемонія відбудеться 17 січня. Для нас велика честь зіграти свою роль в історії Мейджора Байдена. Саме це ми і хочемо зробити, коли тварини потрапляють до нас. Ми прагнемо допомогти їм знайти щастя, розповіла CBS Корі Топель, директор з маркетингу притулку. На цьому все на сьогодні. Дякуємо, що були з нами. Пильнуйте більше свіжих повідомлень на сайті vantv.com та гарного вечора.